또 한 번의 기회를 놓쳤습니다. 자, 그리고 교체 투입해 들어온 파드 선수인데요. 골키퍼 다리 사이 빠졌군요. 문은 열려 있습니다. 문은 열려 있는데요. 여기서 왼발 슈팅 골퍼스 맞고 튀어나온 볼. 다시 한번 뒷공간 왼발 슛! 믿기지 않는 상황이 펼쳐졌습니다. 교체 투입해 들어온 파드 선수가 결정적인 이 기회, 아무도 없는 무인 지경, 이것을 �ен발로 밀어넣어봤지만. Ващенко скидає м'яч назад, не виходить атака і в кривбаса. Грінченко повертає м'яч воротарю. Подивіться, яка помилка від Андрія Грінченка разом з Віталієм Неділком. Просто незрозуміло. Ми чуємо, як кричить Криворізький стадіон, такого не очікував ніхто. Ні Олександр Іващенко. Бачили ми дуже велику його радість. Очі відчував він, що зараз так помилиться Віталій Неділько. Пас назад від Гринченко. І пропускає під ногою Неділько. Все ж таки автогол від Гринченко. Ні, ні, торкнувся м'яча, бо на попередньому повторі було видно, що торкнувся шипами буц Віталій Неділько. М'яч, ну, цілком його провина в цьому голі. Передача хоч від Андрія Грінченка була і сильна, але все-таки передача була майже з центрального. Nunca mais tento, né?